Сотні звернень до травматологів. Такі реалії цієї зими у Слов'янську. Про це звітували медики на апаратній нараді 7 лютого. Тільки за останню добу у травмпункт звернулося 40 чоловік. У вихідні дні травмувалося 90 слов'янців, а за тиждень до лікарів-травматологів звернулося майже 200 громадян. Медики зазначають, такої кількості травм не було за останні 2 роки. Для сравнення ми провели аналіз. По январю 2019 года было за месяц, январь, 745 обращений пациентов в травматологический пункт, за 16-й год 763, а за 17-й 1019. Оперуючи невтішними даними, мер Слов'янська робить зауваження головному комунальнику міста Андрію Чичкану. Проте він вини комунальних служб у цьому не бачить. За прибирання міста ставить підлеглим тверду четвірку за 5-бальною шкалою оцінювання. Ну, по якій системі? Ну, по 5-бальній. По 5-бальній, ну, на 4. І запевняє, всьому виною аномальні погодні умови. Ви просто мене не слышите. Шел цілий день ливень і потім сразу мороз. Не было физической возможности везде все убрать. То есть вы считаете, что это аномальные погодные условия, скорее всего, привели к такому травматизму людей? Да. А якщо навіть і є недопрацювання комунальних служб, то це, за словами Андрія Чичкана, погано прибирають власники об'єднань багатоквартирних будинків та житлових кооперативів. Не надто стараються, на думку головного комунальника, і підприємці. Не вся зона відповідальності комунальна. Є підприємства, є торговля, яка вокруг себе повинна тримуватися згідно правилам благоустрою. Є ОСББ, яких у нас 73, є ЖСК, яких там 33. Це великий жилий фонд, який повинен обслуговувати жителі самостійно цих домів, тому що вони вибрали таку форму управління. Вони не знаходяться на обслуговуванні жилищно-експлуатаційних компаній Слов'янська. Є ще 50% частного жилого сектора, який там теж якби посипка не осуществляється, тому що там навіть немає дорог. А льот є. Скаржаться на погодні умови і робітники підприємства водознижування, у обслуговуванні якого слов'янські дороги. Кажуть, разом зі снігом зійшов і асфальт. Але вони тримаються. Держиться. По поводу ями по дорогам. Після дождя, суботного дождя, вибилося все. Ми вчорашнього дня засипаємо, заділимо яму. Робітники інших комунальних підприємств звітують, що працюють у звичайному режимі.